опалювальний сезон вже стартував. Більше жителів Мукачівщини вже визначилися, чим будуть обігрівати свої домівки – чи скрапленим газом, чи твердим паливом. Тож саме час подбати про допомогу від держави, аби зменшити навантаження на сімейний бюджет. 39 населених пунктів, 29 тисяч дворогосподарств, понад 100 тисяч жителів Мукачівщини на обліку районного управління соціального захисту населення. Із запланованих на опалювальний період 2017-2018 років 16,5 тисяч субсидіантів заяви подали на отримання допомоги від держави на даний час лише 11 400 чоловік та 2800 осіб на тверде паливо. Субсидію, так. Для того, аби можна заплатити за газ, бо що, пенсія 1200 гривень, то мало, не виходить нам. За результат чекаю, допомагає, та, лише щоб дали. Дорого, я перейшла на дрова, таємо двоє, так кажуть, що дають допомогу на дрова. Ну так прийшла оформити на дрова. Я вже оформила давно, не знаю, що вона тепер призначить. Оце вже повторно здається, по-новому. Що не знаю, здаю, що мені там тепер призначать, бо ж там якісь зміни. Аби поінформувати населення Мукачівщини про зміни у законодавстві стосовно державних допомог, звернулися безпосередньо до фахівців управління соцзахисту населення Мукачівського району. З травня місяця вступили в дію нові уточнення щодо нарахування субсидій. Тобто діти, які досягли, діти, члени сім'ї, які досягли 14-річного віку, повинні мати паспорт і ідентифікаційний код. Батьки мають ці всі дані передати в управління соціального захисту. Списки сімей, які мають донести паспортні дані дитини 14 років і вище, аби отримати субсидію, для зручності передали на сільські та селищні ради. Тому членам родини самим треба поцікавитися, чи є вони у переліку та при необхідності донести документи. Тверде паливо відшкодовується раз на опалювальний період. Для цього щорічно людина має звертатися із заявою, в якій вона вказує, що вона просить нарахувати їй кошти для придбання твердого палива та скрапленого газу. Але у цьому випадку в зв'язку з масовим зверненням та невеликою нестачею, може, коштів у державі, ми лише оплачуємо березень місяць. Тобто всім людям буде оплачено ці кошти, але треба трошечки набратися терпіння. Громадянам, які свідомо зекономили енергоносії у минулому опалювальному сезоні, передбачена компенсація. Державна програма передбачає відшкодування у розмірі до 700 гривень. Але у зв'язку з тим, що ця постанова була розроблена таким чином, що до вересня місяця люди мають здати заяви всіх, хто зекономив, хто потребує відшкодування, люди не всі знали. Не всі мали можливості, може хтось був у від'їзді або як. Термін подачі заяви було продовжено до листопада місяця. На даний момент всі списки сформовані і буквально цей наступний тиждень кошти будуть перераховані на вказані ними, значить, карточки або рахунки в банках. Роз'яснили, і у яких випадках можуть відмовити у нарахуванні субсидій. Найтиповіший приклад – у разі несплати комунальних послуг. Якщо людина звертається перший раз, і в неї є на даний момент заборгованість від 340 гривень і вище, то на перший раз субсидія може бути призначена. Якщо людина мала нараховану діючу субсидію, і в неї за цей період виникли борги, то в цьому випадку субсидія відміняється і не нараховується на поточний опалювальний період. Тільки після підтвердження про сплату боргу або надання довідки про реструктуризацію боргу особа може претендувати на відновлення виплати допомоги. Часто люди потребують консультації по їх конкретному випадку, але, на жаль, звертаються за інформацією не до фахівців. Часто вони використовують сарафанне радіо у вигляді консультацій в маршрутних таксі або сусідської доброї поради. І не завжди ці поради є правильними. Тобто, є такі запитання, чи впливає на нарахування субсидії наявність земельного паю. Звичайно, що на нарахування субсидії наявність земельного паю не впливає, тому що воно не є
доходом. Це є власність. У власності може бути не лише земельний пай, а інші види майна, наприклад, там, чи рухомого, нерухомого. А ми говоримо про нарахування згідно доходів та встановлених норм. Питають люди, чи впливає придбання автомобіля, будинку тощо на нарахування субсидії. Працівники соцзахисту пояснюють, лише у випадку, коли вартість придбаного рухомого чи нерухомого майна перевищує 50 тисяч гривень. Ця сума вважається доходом вище норми і тоді допомога не призначається. Крім того, побільшало на Мукачівщині і випадків шахрайства з субсидіями. Але люди інколи хочуть покращити собі якийсь стан і видумовують різні, можна тут вже назвати шахрайські методи, пробують сфальсифікувати дані. Не потрібно нічого фальсифікувати, якщо за адресою домоволодіння прописано, наприклад, 3 особи, одна з яких не проживає, ця справа називається комісійна, вона виноситься на комісію, виїжджають наші інспектори, засвідчують у обох сусідів, що так, прописані 3, але на даний момент проживають лише 2, інша людина за іншим місцем прописки проживає, тоді приймається рішення і беруться до уваги лише доходи цих 2 проживаючих осіб. Але останнім часом також зустрічаються випадки, коли люди думають, що вони можуть отримувати по декільком адресам. Варто додати, такі дії відслідковуються і передбачають кримінальну відповідальність. Тому шахраювати фахівці соцзахисту не радять, а рекомендують діяти у рамках закону. До прикладу, офіційно укласти договір оренди на помешкання і отримати субсидію за місцем проживання. Крім того, пільговим категоріям населення необхідно прорахувати, що їм вигідніше отримувати – відшкодування за енергоносії чи субсидію. Звертаємося через засоби масової інформації до тих людей, які не знали свої можливості або не володіли інформацією чи мали хибну якусь інформацію, коли вважали, що їм не належить такий вид допомоги, як субсидія. Хочемо звернутися до них. Для цього багато не потрібно. Довідка про склад сім'ї, паспорта, коди прописаних осіб, і спеціалісти вже в короткий термін обрахують їхні можливі допомоги.